Торік у другому півріччі антикорупційні органи України викрили низку корупційних злочинів. Серед підозрюваних чинні колишні нардепи. Чільники антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури вийшли на брифінг. На ньому розповіли про найрезонансніші викриття. Про них вже готовий розповісти наш Віталій Залевський. Він на зв'язку із студією. Віталію, що розповіли? Яка ефективність від цих викриттів? Понад 430 мільйонів гривень передали на допомогу армії завдяки викриттям Національного антикорупційного бюро України та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Про ось такі результати розповіли під час брифінгу. Все це – кошти арештовані або добровільно внесені у межах кримінальних проваджень, а також застави передані за рішенням суду. Тут обговорили і про важливість цих викриттів. Нагадали, що боротьба з корупцією – це є одна із найважливіших вимог для вступу в Європейський Союз. І вперше антикорупційні органи провели масштабну операцію з викриття корупції у сферах відновлення серед підозрюваних чинні нардепи та представники бізнесу. Також не обійшлося і без викриття корупції серед суддів. Про нові підозри повідомляли і у справах Приватбанку, зокрема Коломойському, і також є справи, які стосуються мільйонних збитків в оборонних та енергетичних сферах. Далі пропоную послухати пряму мову. Розкрадання у армії в цей час – це надзвичайно страшний злочин. І розслідування в цій сфері – це один із найважливіших пріоритетів Національного антикорупційного бюро. Наразі детективами НАБУ здійснюється розслідування у більше ніж 60 провадженнях, які стосуються тих чи інших зловживань у сфері оборони. З них нами виділено найбільш пріоритетні, що стосуються закупівель озброєння, бронетехніки, харчування, одягу у період 2022-2023 років. І зараз активно здійснюється досудове розслідування. Повідомлення про підозри направлені до суду – це судді всіх інстанцій, як і перша інстанція, судді апеляції, судді Верховного суду. Також у нас є голова Державної судової адміністрації, що не менш важливо і не менш відповідальна посада в державі. Тому в цьому напрямку у нас є досить гарні результати. Ми ставимо для себе пріоритет мати більш чіткі, вагомі результати в боротьбі з корупцією саме в оборонній сфері. Також трохи про статистику. Загалом з липня по грудень минулого року викрито 10 вищих посадових осіб держави, 7 держслужбовців, 13 керівників держпідприємства, 9 суддів та 3 депутатів. Віталію, ось така інформація. Передаю слово тобі. Дякую. Віталій Залевський, наш колега із брифінгу Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Із життя пішов дисидент і герой України Степан Хмара. Про смерть українського політичного діяча повідомила його дружина Роксолана Хмара у Фейсбуці. Останнім часом Степан Хмара дуже нездужав, помер у віці 86 років. Борець за незалежність України був засуджений до 7 років суворого режиму та 5 років заслання за українську націоналістичну діяльність. Коли Степан Хмара вийшов на волю, активно долучився до відтворення Української Гельсінської спілки. Тричі був обраний народним депутатом України, здобув звання Героя України із врученням ордена держави. Під час революції на граніті у Києві голодував разом із студентами та був активним учасником Помаранчевої революції та Революції Гідності. В Німеччині помер український баскетболіст. Його поранили під час бійки на початку лютого. Спортсмен став вже другою жертвою цього інциденту. Про смерть 18-річного Артема Козаченка повідомив його баскетбольний клуб. Від моменту нападу спортсмен був у реанімації. Останніми днями його стан різко погіршився. Лікарі боролися за життя, але виявилися безсилими. Слова співчуття родині загиблого висловила Федерація баскетболу України. Спортсмена поранили 10 лютого у німецькому Бернгаузені. Тоді постраждав і його товариш Володимир Єрмаков. Він помер того самого дня у лікарні. За даними слідства, між українцями і групою молодиків в автобусі виникла суперечка. Сварка продовжилася і на зупинці. Під час сутички невідомі застосували холодну зброю. Трьох підозрюваних у скоєнні злочину затримали. І це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з П'ятим. За кілька хвилин повертаємося до наших розмовних студій.
завжди з тобою. І в день, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube 5-го каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай! Незламна країна, незламні українці повертаються до наших розмовних студій, а на початку хочу закликати вас, долучайтеся, будь ласка, до Ютубу 5-го, підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте вподобайки, це допоможе піднімати наш стрім якомога вище у видачі, аби якомога більша кількість людей могла побачити 5-й в етері, оскільки по сьогоднішній день залишаємося за межами загальноцифрового мовлення, не втомлюємося нагадати про те, що нас півтора роки тому викинули з нього і не повертають. До сих пір навіть намагаємося подавати позови, подаємо позови до судів, але суди, як то кажуть, і нині там. Також пам'ятайте про наш Телеграм, Інстаграм і Фейсбук. Долучайтеся до 5-го і на цих соціальних мережах. Володимир Горбач далі з нами, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва. Радий вас бачити, пане Володимире. Доброго дня. Доброго дня. Ну, тема Польщі, тема взаємин із поляками зараз така досить чутлива для України, зважаючи на те, що відбувається на кордонах. Хоч давайте почнемо, як то кажуть, спочатку. Все ж таки, те, що відбувається зараз на польському кордоні, це більше про політику чи про економіку? Ну, сторони можуть трактувати по-різному. Я скажу свою думку, своє враження. Я вважаю, що головною ключовою причиною безпосередньо блокування кордону є політика. І це внутрішня польська політика, насправді. Навіть не міжнародна. Це навіть не відносини України з Польщею є причиною тут. У нас є причин там, по торгівлі, по відносини між урядами, різні там ембарго, різні всякі там квоти, спроби відновити і так далі. Це такі проблеми є між урядами, чи вони міждержавні. Але це не причина для такого роду акцій, які вже протягом багатьох місяців перманентно проводить польська сторона. Причому уряд умиває руки польські, говорить, що це не уряд ініціював, це якась самоорганізація, самоорганізовані начебто, да, громадяни. Тепер ми знаємо, що вони, звичайно, політично організовані, організовані політичною партією, яка називається Конфедерація Корони Польської. Раніше називалась Конфедерація Польської, там ціла коаліція більш дрібніших, праворадикальних таких сил, які, тим не менше, представлені в Сеймі. І мають репутацію не просто радикальних, якихось праворадикальних, а проросійських. І от те, що ми вчора побачили, почитали на цих транспарантах, Путін там наведе порядок в Україні, в Брюсселі і з нашим урядом польським, це і є фактично вже маніфестація або проявлення російської руки, яка керує або впливає на всі ці процеси заворушення, да, на бакханалії, на прояви певних насильницьких дій, там примусового там висиплення зерна, наприклад, і таке інше. Я вже не кажу про примусову зупинку руху транспорту, що теж саме по собі є проявом насильства. За всім цим, звичайно, є і вже видно, це навіть поляки тепер навіть поляки побачили, що за цим така магната російська рука цим керує. Тим не менше, звичайно, що причини, самого соціальні причини цього невдоволення, вони теж мають місце, але вони не мають ніякого відношення до України.